поки не схудну, певно мені в магазин не треба йти. Я хочу ставати краще, а не лишатись такою, яка я є. От в мене купа комплексів стосовно мене, дитина далі їздить. Теж буду фарбувати оце в лак. Телятко, ходь, Мартин Беркіць! Класно, що біля нас є таке поле з таким покриттям. Я попала в лікарню, почався сильний в мене токсикоз. Підтягнуту гарну попу. Я вже чекаю, коли мені знімлять брекети, я піду на реставрацію зубів. Без проблем, встала в 8-й годині. Суть в розмірі. Суть в тому. І в кінці кінців я отямилася, а я важу 65 кілограм. Дивилася з Андрієм вчора фотографії, Максим копіє мене. Максимко, ти йдеш тобі по підгузки? Взяла собі круасан. Це капець. Андрій не міг заставити ніде піти. Зубки кривенькі, все у мами. До кінця 6-го в мене був токсикоз. Всім привіт. Ми знову прийшли на наше поле. З м'ячком, з екскаваторами. Трохи буде падати колір. Тому що якась похмура погода. У нас тут пусто. І такі сірі хмари, це капець. Може дощ буде, але ми вирішили піти погуляти, щоб потім добре спати. Блін, я так задоволена цим взуттям. Просто шикарно. Ніколи в житті на таке не глянула, але воно мені так подобається. Максимчик вже везе колясочку. Я спочатку думала взяти камеру для того, щоб познімати. Потім думаю, та ну, буде стільки людей. Мені буде важко її нести. Вона буде тут мені в сумці болтихатися. Плюс за Максимом треба буде бігати. А щось нікого нема на вулиці. Взагалі жодну дитину не зустріли. Така прекрасна погода. Це моя улюблена погода. Зараз десь приблизно плюс 15. Можна ходити просто в штанах і в толстовці. Якраз не жарко, не холодно, нема сонця, нема вітру. Бачите, дерева стоять, взагалі вітерку нема, зовсім. Від слова зовсім нема вітерку. Ідеальна погода. Я тут така з дулькою, я вчора волосся як накрутила, так от сьогодні дульку заплела, навіть не розчісувалась. От якби в нас все літо було таке, і може раз в тиждень сонце, щоб поїхати на озеро, я була б дуже рада. Мені треба в якусь таку країну, де от весь час така погода, щоб я могла завжди ходити штани і кофта. О, дощ почав падати. Ми тільки вийшли, я надіюсь, не буде зараз дощику. Ну от я вже відчуваю, на мене 5 капель впало. Скажу потім, чи ми тікали від дощу. Ну, поки дощик як крапав, так і крапає зовсім трошечки. Максим м'ячком бавитись не хоче, їздить всюди колясочку. Бо колясочка, колясочка – то любов. Ти такий гарний? Такий гарний хлопчик? Молодець. Сильно-сильно давай. Поки дитина катається, я вирішила посидіти тут трохи. Класна погода. 9 травня. Сьогодні майже нічого не працює. Бо я хотіла піти сьогодні зробити манікюр в плані тільки чистки. Чистити. Тому що завтра я йду ставити скоби на пальці, а-ля брекети. На оці пальці, які в мене не гарні.
я їх завтра ближче вам зазнімлю. І потім вже зазнімлю, як мені поставлять скоби. Цікаво, наскільки це, як довго носити. Я, знаєте, у мене є купа комплексів стосовно мого тіла. Наприклад, мені хочеться густіше волосся. Після вагітності дуже багато волосся повилітало. Воно, слава Богу, от воно вже почало відростати. Так досить класно, але все одно не завадила б мезотерапія. Плюс я чекала кінця вагітності, щоб піти до Юлі, до косметолога, до своєї однокласниці. І я ніяк не зважусь і не піду, не знаю чому. От догляд за собою мене викликає якийсь протест, ніби я щось роблю погане. Ніби я ці гроші можу потратити на те, щоб Максимчика на плавання зводити, на те, щоб Андрій хоч трошки приділяв собі раз в тиждень час, я не знаю, там ходив в сауну. Він би ходив, просто в нього теж таке, як в мене. На себе дуже важко потратити гроші. Те, що я собі вчора купила взуття, це просто щось мега дивне. Тому що ми зазвичай, коли ходили щось мені купляти, зазвичай ніколи нічого не купляли. Все купляли Андрію, бо ну, нема бажання в мене купляти собі, коли в мене стільки комплексів. Плюс в мене зараз комплекс того, що я товста, хоча я вже по параметрам майже така, як була до пологів. Я ж там не сильно худенька була, це я під час токсикозу схудла. І на мене вже почали налазити всі мої речі. Ну все одно мені хочеться схуднути. Мені хочеться підтягнути гарну попу. Мені хочеться піти до дерматолога, бо в мене є проблеми на руках з прищиками. Це в мене вроджене. І я все надіюсь, що я позбучуся цього. Чи позбудуся цього. Потім оце з зубами, я вже чекаю, коли мені знімлять брекети, я піду на реставрацію зубів, мені їх всі гарно підточать, відбілять і просто буду насолоджуватися посмішкою. Я давно хотіла на лазерну епіляцію, я про лазерну епіляцію мріяла ще відтоді, як Максимчик ще не був. Просто я ніяк не наважувалась, тому що в мене вже була лазерна епіляція і в мене болівий поріг такий, що навіть під пашками я просто першу процедуру, я пам'ятаю, лежу, сльози ллються. Тому я зараз хочу знайти салон у Львові, де би мені обезболювання нанесли, якесь охолодження, можливо. І мені дуже хочеться лазерну епіляцію, хоча я була на консультації, мені сказали, що після вагітності вся лазерна епіляція, яку я зроблю до, якщо буде ще одна вагітність, то не буде ніякого результату. Тому що знову гормональний всплеск, ось все міняється і знову все буде рости. До мене це не турбує, тому що іменно зараз і вже я хочу собі подобатися. Ну я ніяк не наважуся почати тратити на це гроші, почати займатися спортом, краще слідкувати за своїм харчуванням. От все, що я почала, це пити воду і раніше лягати спати. От я сьогодні без проблем встала в 8 годині, тому що Андрій на роботу пішов в 7-й. Пів сьома було. Максимчик став 6-й, ми поміняли підгузник, потім став 7:48. Я його погладила, він знову заснув і десь в 7:50 він встав, прокинувся. І от в мене купа комплексів стосовно мене. Мені англійську мову хочеться вчити, але я стільки разів за життя намагалася і щиро хотіла її вивчити, і як з математикою. Одне заходить, інше виходить. Одне заходить, інше виходить. Да. Вроді би не так багато треба для щастя. А приймати себе такою я не хочу. Я не хочу тратити багато часу на те, щоб приймати себе такою, яка я є, тому що я хочу ставати краще, а не лишатись такою, яка я є. Заговорилась щось. А дитина далі їздить. Бачите? Він отак просто катає. Звідти катає, туди катає, назад катає. Молодець. Енергію випльоскує. Враховуючи, що ми гуляємо вже 30 хвилин, о, шапка пішла в діло. Намагається сам вдягнути шапку, вам видно? Бачите? Ой, не буду так зближувати, якість погана зразу. Він зараз, коли щось сам знімає, потім намагається сам вдягнути. В нього не виходить, звісно, але він молодець, що старається. Взуття вже може сам знімати, потім намагається сам вдягнути, нічого не виходить. Кинув шапку, поїхав далі. Ой,
класно, що тут таке покриття, що можна і кинути, і не кинути, і от просто нема бруду, воно туди все просочується. Класно, що біля нас є таке поле з таким покриттям, і можна тут так гуляти. Тому що Максиму от якраз бракує якогось такого великого майданчика, де б він не міг би вбитися, десь вилізти, поранитися, впасти сильно, і щоб він міг бігати. І от тут, зазвичай, коли ніхто не бавиться, і ми отак попадаємо, що нікого нема, просто ідеально, ідеально. Бо він тут набігується, ну потім, звісно, йому хочеться на майданчик, ми з ним йдемо на майданчик, один, другий, третій. О, що робить? Лізе на коляску. Максимко, не лізь на колясочку! Впадеш, буде бабах, плакати будеш. Ну так, жопеня мале, він би всюди ліз. Ну і от тут він зазвичай вигулюється дуже добре. Хоча в колясочку вже сідає. Смішний, ой, як падає. Бачите, тут повзати можна, бо ну, на звичайному майданчику я йому теж даю повзати, але потім брудне все, все в піску. Якщо там не пісок, а земля, то все в землі або в камінчиках. А тут прям роби, що хочеш. Дивилася з Андрієм вчора фотографії мої з дитинства, і все-таки Максим копія мене. В нього тільки карі очі, в мене не карі очі, вуха Андрія, форма вуха середина, вуха просто копія Андрія і губи Андрія сім'ї. Як у Андрія і в Андрія тата. А, ну і тілобудова, знаєте, він такий битий хлопчик, така широка кость, він такий що лі, масивний, підкачений, оце в нього теж в Андрія. А все решта моє, волосечко, оченята, ці щочки бухленькі, зубки кривенькі, все в маму, нігтики тонюсінькі, форма ніг, форма рук, форма пальчиків на ногах, от просто все в мене. Навіть носик мій. У мене не ті фотографія. Якщо я знайду, ставлю вам сюди, як я в дитинстві виглядала. Та я знайду. У мене є фотографії, просто їх треба відфоткати. Як я в дитинстві виглядала, теж в мене була така зачіска. Ну, ми не навмисно робимо Максиму таку зачіску, просто нам дуже хочеться зберегти оцей його дитячий вигляд. Не підстригати його так по-модному, по-сучасному, підбривати. Нам хочеться, щоб він подовше був таким малюсеньким. Інше встигне бути дорослим. Плюс йому то волосечко подається, в нього так ось щас натягує, дзеркало підходить, так дивиться на своє волосечко. Ой, все, я буду відпочивати, чилити. Показую, там поле, там купа сходів. Максим побіг на сходи, я за ним з коляскою. Ух, це капець. Стій, Максим. Мамі ручку дай. Давай мамі ручку. Молодець. О, так скажи, мама. Я так люблю по сходам ходити. Ой, мама. Ой, Максим. Високо там. Дивіться, бачите, там сходи. Капець. Високо. Все, будемо гуляти. Ми вирішили, що на стадіоні ми більше не хочемо ходити туди-сюди. Ми перемістились на майданчик збоку, на який ми постійно ходимо. Тут тільки дві качелі, ця і одна качелька, це зламане. Ну, йому подобається цей майданчик, і мені подобається тим, що він зі всіх сторін огороджений. Ой, Максим хоче бомбосховище. Укриття, тут у нас укриття. Так. Там на майданчику купа діток, і Максим звідти втік. Каже, він всім сказав привіт, і втік. Коли ще було дві дівчинки, одній дівчинці він дав екскаватор, в іншої дівчинки заграв самокат. Тоді ще можна було гуляти, але потім прийшло ще четверо діток, і Максим втік. Високо тут. Спуск який. Ми прийшли додому, під дощ не попали. Ну, він трошки покапає і все. Знаєте, що я вам ще не договорила? Зараз буду фарбувати оце в лак. Лаком. Ото, що мені дали. Маленькі баночці тут. І я коли сиділа на полі, знаєте, що я вам не договорила?
Ми, крім того, що ходили в оперети вже чаще, що ходили міряти штани. Але ми зайшли тільки в один магазин. Ну, в планах було два, ми зайшли в один, бо другий був закритий. Фу, ганяє трохи. Ми зайшли в Мохіто і я вибрала три пари штанів різного розміру. Суть в розмірі. Суть в тому, що це був перший похід в магазин, де я себе почувала комфортно. До того, зазвичай, я нікуди не хотіла йти, ніякі магазини. Сама, взагалі, мене Андрій не міг заставити ніде піти, тому що я думала, ну що я піду? Я жирна, на мені все виглядає негарно. Чи взагалі буду щось міряти? У мене була спроба навіть піти раз в магазин. Ну я ж взяла 2-3 костюми якісь, мені нічого не сподобалось. Я думаю, та, ладно, то все фігня. Поки не схудну, певно, мені в магазин не треба йти. Ну і все, так і сталося, що я більше не ходила. Оце ще, мені здається, Максиму тоді рік тільки був. Може, навіть і року ще не було. От. Мало вони дали цієї фарби. Чи що це вони дали? Лак. От, а вчора, після того, як я купила собі взуття, в мене було взагалі було бажання щось собі купити. Це такого дуже давно не було. Ми пішли в Мохіто, і я з такою охотою вбирала собі штани. Навіть Андрій в шоці був. Я в роздягалці була хвилин 20. Це так довго такого не було. По-перше, крім того, що я ще й не в формі. Знаєте, чого в мене не було бажання ходити по магазинам? Тому що я завагітніла і почався ковід. У нас якраз тоді планувалася вагітна фотосесія. О, не вагітна фотосесія, у нас якраз тоді планувалася фотосесія в весільній сукні, якраз коли в мене ще живота не було. Я попала в лікарню, почався сильний в мене токсикоз. Нас якраз запросили ще на весілля, і ми мали їхати на Тенерифе, і це все було в один місяць. Я попала в лікарню, вийшла з лікарні, в мене був ужасний токсикоз, що я взагалі нічого не їла і не вставала з ліжка. Тоді почався ковід, в нас відмінилася поїздка. Тоді 17-го, здається, числа ввели карантинні обмеження, а поїздка планувалася, не пам'ятаю на яке, ну от десь березень. Тоді в кінці березня, 27-го чи 26-го, не пам'ятаю, мало бути весілля, яке теж відмінилося. Відмінилася фотосесія, яка мала бути в 30-го числа, ну в 30-х числа березня, здається 30-го, чи 29-й, чи 30-те. І оце я до травня, до кінця травня, в мене був токсикоз. Це було до якого місяця? Не пам'ятаю до якого. До 7-го місяця точно токсикоз. До кінця 6-го в мене був токсикоз. І так вийшло, що все. Потім, коли я вже себе краще почувала, почалось літо, жара, магазини то працювали, то не працювали. Потім я народила і в магазини нікуди не виходила. Потім, коли я знову хотіла почати десь виходити в березні, я запланувала собі день народження, куди я піду з дівчатами, туди-сюди, знову бабах, і перед моїм днем народження вліпили оці карантинні обмеження, що все закрили начисто. І я знову нічого не святкувала, знову в мене була депресія, і через інтернет я не звикла замовляти речі, і все. І я так нічого собі не ходила, не купляла, і тільки жиріла. Тобто я от почались карантин, і в мене почався токсикоз, я набирала, вроді би народила, скинула. І знову почала набирати там по різним причинам. І в кінці кінців я отямилася, а я важу 65 кілограм. Ні в що не влажу. Пару разів ходила в магазин, так секундно зайшла, вибрала щось в розмірі L, купила, вийшла. Так в мене і з'явилось небажання ходити в магазинах. А
коли ми прийшли вчора по мохі, то я прям з такою насолодою міряла штани, і ці чорні штани, боже, як вони мені спиталися, ну чому ті срані кишені так жахливо були пошиті? Вони сіли просто, лялечка, ну ті кишені явно неправильно були пошиті. Ті рожеві штани я взяла класні, взагалі отлично з малим гуляти, і бежеві. Бежеві штани теж гарно сіли. Але попри те, що не гарно сіли, бежеві штани гарніше дивляться, коли в дівчинки мінімум животика, або коли його нема. Тобто вони б були отлично, якби в мене було мінімум животика, або б його не було взагалі. Тоді б можна було під ці бежеві штани вдягнути топ, вишиванку, коротку кофточку, кроп-топ якийсь, футболку якусь прикольненьку можна було заплавити. Що завгодно, тільки не з такою фігурою, як в мене зараз. Попри те, що вони гарно сіли, да. Так, я оце помалювала, в мене тут майже не лишилось лаку, а треба ще помалювати другу частину. Якось вони дуже мало лаку мені поставили. Ну, та й ладно. Зараз попробую ще. Крити залишками. Мені ще тут трошки треба покрити. Я і фарбування. Я зазвичай від такого улинюваю. І прошу, щоб це робити Андрій. Ну тут він категорично відмовився це робити. Він сказав, ти замовила ту веселку, тобі не сподобалось куди йти. Ти і роби. Я і роблю. Все, воно зараз підсохне. Я домалюю. Я ж просто малюю, і я вже забула, з якого боку я малювала, з якого ні. Бляха-муха. Ну ладно. Вообще, натурі забула вже, з якого боку малювала. Нічого не видно, все буду робити Максиму Лучко, бо я його поклала спати, він дуже хотів ліжечко. І прийшло 10 хвилин, чують, якщо почав хмикати. Ну, Мартину, я годин, купи собі телятко. Телятко, хоч, Мартин, беркіць! Почнемо знову спочатку. Пішов Мартин по ягодин, купив собі телятко. Телятко, хоч, Мартин, беркіць! Почнемо знову спочатку. Максимко, ти йдеш тобі по підгузки? У нас вечір. Ми вже прийшли другий раз прогулянки. Заходили в сільпо, купили апельсиновий сік. Отакий тортик. Колись він називався Екстаз. А зараз він називається Естерхазі. 81 гривня, вийшло два кусочка. По 40 гривень шматочок. І зефірку я взяла за 9 гривень. З чорною смородиною така. І взяла собі, блін, худєюча. Розказала в цьому влозі, що мене турбує зайва вага, і набрала кучу солодощів. І взяла собі круасан з миндальним кремом. Щоб ви розуміли, і це миндальне, і цей торт він з миндалем, посипаний миндалем має бути. Прослоєчка миндальна. Ну, все миндальне. Дитина щось на підлозі їсть. Що їж? Це, певно, сир твій, да, який впав. Тоже голодний. Скоро будемо вечеряти. Вже в нас пів дев'ята зараз. Дякую, не кодай. Чи ще сили тягне? Не фуй, мати руки помилюємо. Дуже питав. Ти чого